Яка ж ситуація сьогодні на українсько-польських кордонах? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам детально розповім, як можна в'їхати до України перед великодніми святами, та як можна в'їхати до Польщі в найближчі терміни. Тому щоб це дізнатися, далі дивимося у відео. Друзі, ну і насамперед я вас хотів би привітати із наступаючими великодніми святами. Бажаю вам провести цей час, щоб було приємне на душі, тому що не всі будуть святкувати, не всі будуть в Україні. Практично половина людей знаходиться за кордоном на заробітках. Тому для тих, хто в Україні бажаю вам вдало посвятити Пасху. Ну і, звичайно, відсвяткувати. А для тих, хто на роботі, бажаю вам приємного настрою на душі. Під час робочого процесу, ну і звичайно, я вас буду сповіщати в будь-який час, коли у мене буде момент викласти вам якусь цікаву інформацію. Ну а тепер, друзі, плавно переходимо до перетину кордону. І так, друзі, якщо ви громадянин України і плануєте їхати з Польщі до України, то зараз існує в Україні такий закон, що ви або ж здаєте ПЛР-тест, і якщо він буде негативний, то ви звільняєтесь від самоізоляції. Ну або ж як вам доведеться відбувати самоізоляцію в Україні 14 днів, якщо ви не бажаєте здавати. Тесту. Тест ви маєте можливість здати на всіх кордонах, окрім Грушова. Ціна коливається близько 1200 гривень. Результати тесту зазвичай приходять до 48 годин. І коли ви вже отримаєте смс з негативним результатом, то ви автоматично будете звільнені від проходження самоізоляції в Україні і відразу зможете повертатися до Польщі, якщо буде така потреба. Якщо ми, друзі, говоримо про іноземців, які Хочуть в'їхати в Україну в даний момент, то для іноземця потрібно мати негативний ПЦР-тест, зроблений в тій країні, з якої він прямує, і не пізніше від моменту отримання результатів до 72 годин потрібно в'їхати в Україну. Плюс до цього потрібно мати страховку українського зразка від COVID-19. посилання, де можна купити таку страховку, я залишу в описі під цим відео. Також актуальні правила. В'їзду на територію України я також залишу посилання в описі під цим відео. Сподіваюсь, друзі, що я зміг корисно пояснити про в'їзд до України. Якщо так, то можете підтримати це відео лайком. Ну а тепер переходимо плавно до в'їзду з України до Польщі. І так, друзі, якщо ви знаєте, то в Польщі від 30 березня відбулися зміни. І тепер ви з українським негативним результатом ПЛР тесту або ж тесту на антигени. Не можете в'їхати і звільнитися від самоізоляції. Тепер вам обов'язково потрібно надати на кордоні місце та адресу для самоізоляції, страховку, як звичайно, як завжди. Ну і звичайно, віза або ж біометричний паспорт, ну або ж карта побиту. І таким чином ви по приїзду до Польщі маєте час від моменту перетину польського кордону до 48 годин, щоб здати. Тест на антигени, який є дешевший, ну або ж ПЦР-тест, так він називається в Польщі, для того, щоб звільнитися від самоізоляції, якщо в разі тест буде негативним, так тобто негативним. Ну і звичайно, про результат тесту ви можете дізнатися з смс, яке повинно вам прийти. Ну і звичайно, зателефонувавши до Санепіду повітового вашого міста. Номер можна знайти в Гуглі. Тобто, наприклад, пишете в Гуглі Санепід. Жешов, наприклад, я проживаю в Жешеві і хочу дізнатися тут інформацію по моїй самоізоляції. І Якщо Санепідо вже отримав результати, то я автоматично буду звільнений від проходження самоізоляції. Тому я рекомендую всім зателефонувати найперше до Сенепіду, а потім вже гуляти, ходити на роботу і так далі. Щоб не мати проблеми потім з поліцією і з санепідом. Хоча по закону, якщо ви отримали вже негативний результат тесту, то ви автоматично звільняєтесь від самоізоляції. Але Санепід не завжди відразу звільняє від самоізоляції, тому слід на це брати увагу. Ну, друзі, сподіваюсь, що я зміг вам подати корисну інформацію щодо актуального перетину кордону. Якщо вам ця інформація сподобалась, обов'язково поділіться цією інформацією з вашими друзями. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, щоб і надалі слідкувати за такою корисною інформацією. Ну, а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.